Допомагають українській армії жителі усіх районів області. Про те, як у Тисминиці організовано збір коштів для потреб бійців у зоні АТО, розкажуть наші кореспонденти. Чим ти допоміг українській народній армії? Який твій внесок? На це питання кожен дасть різну відповідь, а хтось промовчить, бо немає що сказати. Не дав ні копійки. Не мовчить старовинна Тисминиця, жителі якої уже впродовж кількох місяців збирають кошти для наших вояків. Це вже наша четверта така акція, тому що йде зима. І сьогодні вже в окопах сиро і холодно, тому, напевно, куля менше вбиває, як грип. І грип, і простуда косить людей. Тому ми вирішили спрямувати на пошив такого теплого одягу. Пошили ми 220 комплектів, які сьогодні передаємо УНСО, батальйону УНСО, який буде на передові працювати в східних районах нашої України. Пан Петро Галига пам'ятає війну минулого століття. Пам'ятає і ту багаторічну боротьбу, яку вели його побратими проти червоних окупантів, які знову вторглися на нашу землю. Кошти ми брали в служилиці самі. Ми розуміємо, яка ситуація є, і осінь наступає. Ми знаємо по своїх практиці, як ми промерзали, як треба було, люди підтримували нас. Всі, хто мов, хто в чобу, тих, хто кожух, давали, підтримували населення. А ми також повинні зараз підтримувати цих людей. Вони віддають саме дорожче своє життя за Україну. Ці молоді хлопці – волонтери. Готові підмінити своїх старших побратимів, якщо потрібно буде стати на захист цілісності України. Я зібрав хлопців для того, щоб активно підтримувати патріотичні напрямки, для того, щоб збирати кошти, збирати допомогу на батальйон, бо самі розумієте, яка зараз там ситуація. Така допомога, яку надали свідомі українські патріоти Тисминиці, в цю пору нашим воякам дуже потрібна. Кожного дня той список нагальних речей, які потрібно вже і зараз, кожного дня міняється. Зараз є мороз, зараз потрібно провізія, потрібно буквально все, тому що є багато людей, які своєю кров'ю, своїм тілом і цей захищають нас з вами фактично. І вони нуждаються, багато в чому нуждаються.